Ще на початку 2000-х у Кропивницькому працювало зо два десятки FM-радіостанцій. Втім, місцевий контент транслювало всього 5. Новий день, ТТВ-радіо, АБ-радіо, Наше радіо і Скіфіа-центр. Повністю локальні були 4 з них. Донині свою хвилю тримають лише ТТВ, АБ і Скіфіа. Перші два працюють як ретранслятор. Третє входить до UA Суспільне. Решта в силу різних обставин припинили роботу. З нагоди свята радійників наша Валентина Шапова разом з нинішніми працівниками Суспільного і колишніми діджеями місцевих ефемок говорили про ті часи і сучасну перспективу. Ну і прийшла пора мені на цьому з вами попрощатися. Дякую вам, шановні друзі, за активність, гарний настрій та невичерпну енергію протягом 13 років від імені тих, хто приймав участь у розвитку радіостанції «Новодень». Не зупиняємося на досягнутому. Бажаю вам успіхів, добрих справах. Сергій Шумаков, радіо «Новодень». Пока. Радіо «Новий день». FM 101.9. Це останній ефір «Радіо «Новий день». Щодня на хвилі 101.9 молоді й активні розповідали різні історії, новини і просто забезпечували гарний настрій. З самого початку там працював Олексій Сімонов. Займався виготовленням аудіореклами та заставок. Нині він технічний директор на телеканалі «Вітер». Ну, такая работа, она вначале увлекает тебя, когда ты молод. Тебе хочется узнать все, а когда ты познаешь, тебе что-то становится неинтересно. И потом ты начинаешь, пытаешься найти себя в другой сфере. Новий день працювали 13 років. Олексій Сімонов вважає, так сталося, бо радіостанція стала нерентабельною. Как и все вложенные деньги, они должны были вернуться, а она уже не давала того коэффициента и тех средств, которые могли дальше содержать эту радиостанцию. Конкурентом нового дня у 90-ті 2000-ні було АБ Радіо. Уперше в ефірі FM-ка вийшла у 96-му році. Юрій Карапалов працював там 20 років. Починали на мінімум техніки із 4 працівниками. По сравнению з теперішнім насиченням радіостанції, це, звісно, було смішно. Легкомузикальний бумбокс, я не знаю, як він ще навіть називався, помню. Вот, на 3 дисковода, а диски еще, CD-диски такие были. Ничего не было, ни пульта не было, а какой-то микрофон был. Какой-то, я даже не помню даже какой. Ще одна не менш популярною в той час була радіостанція TTV. Олена Ферман теж працювала діджеєм. Згадує ті часи з посмішкою. В то время, вот 18 лет назад, радиостанция это было не то, что сейчас. То есть тогда радиодиджеи это были для всех, как нынче там звезды эстрады. Поэтому все мечтали познакомиться, все мечтали увидеть человека, который, вот, чей голос ты постоянно слышишь. В обласному центрі нині мовить українське радіо «Кропивницький». Працює вже 83 роки. Раніше це було дротове, згодом перейшло на FM-частоти. Продукує суспільно-політичні програми. Ми реагуємо на ті виклики, які сьогодні стоять перед суспільством. І найважливіші теми для нашої області, для жителів нашого краю висвітлюємо. Втім, цього замало. Кажуть, як один колишній діджей, ще тих ефемок. Зізнаються, хотілося б у Кропивницькому слухати своє радіо. Адже в Україні навіть у невеликих райцентрах подекуди є своя хвиля. Тож сподіваються, колись віднайдеться людина, яка зможе відродити сучасний і драйвовий радіоефір. Очень не хватает. Очень хотелось бы, чтобы кто-то вот, ну кто-то из, я так понимаю, что это должны быть какие-то бизнесовые структуры, либо же просто бизнесмены какие-то вот нашего города, которые бы взяли какую-то свою инициативу и открыли радиостанцию. Это было бы, ну это было бы, наверное, лучшее, что можно сделать, потому что очень многие люди тоскуют по этому. Валентина Шиповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.